Парламент повернув Кабміну проект державного кошторису на 2013 рік на доопрацювання. Спікер Володимир Литвин заявив, що в документі мають бути враховані вимоги бюджетної резолюції та ініціативи президента. Крім того, не вказали ціну на газ і курс долара. Без цих ключових параметрів не можуть планувати свою фінансову діяльність на наступний рік підприємці. А іноземних інвесторів така ситуація може взагалі відлякати. Удобнее вести деятельность тогда, когда экономические показатели на следующий год являются предсказуемыми и понятными. Вообще предприниматели любят ясность и четкость и цифр, и формулировок. Тогда им проще действовать, и тогда они вот приходят в страну.